Шведський митець записав на платівку шипіння таблеток. Олександр Хуглюн каже, щоб підібрати ідеальне звучання, перепробував медикаменти з різних країн. Найвиразніші, на його думку, німецькі пігулки. Доробок шведа дуже схожий на скрипіння старої платівки. Хоглюнд вважає, саме ці звуки створюють в оселі атмосферу затишку. Хоча така музика до вподоби далеко не всім. Спочатку я дуже багато слухав, як звучать таблетки шипучки, і визначив 10 найкращих. Тоді я експериментував з різними видами скла, з різною кількістю води і навіть записував у різних приміщеннях, щоб відшукати найсприятливіші умови для запису коротких звуків.